Чому ми, власне, зібрались сьогодні поговорити? Перепрошую. Одна з таких драйверів змін, яких в Україні відбувається, наприклад, це реформа медицини, яка відбувається, і відповідно впровадження e-health на різних рівнях. Я запросив різних спікерів з різних сфер, які дотичні до медицини, як з точки зору розробників, з точки зору лікарів. Частково я теж там в своїй роботі стикаюся з цифровими трансформаціями в медицині. І ми вирішили обговорити, які є виклики для кожного з ключових гравців в Україні і в світі. Як ми можемо досягти спільних рішень, які задовольнять і лікарів, і розробників, і медичний бізнес, і комунальні заклади лікування. Спікері, вас представити, чи ви кожен про себе чуть-чуть дасть інформацію коротку? Як скажете? Давайте тоді коротко про себе, незвичним реченням. Окей, якщо пауза, неловка пауза, я почну. Мене звати Олег Походенко, я представляю керівник і засновник медичної інформаційної системи LACMOS. Ми займаємося автоматизацією медичного бізнесу в першу чергу. Загалом я більше 10 років займаюся розробкою BPM, CRM рішень для автоматизації бізнесу глобального і більше 6 років саме напрямком медичним. Ось так. Олю, про себе скажи, будь ласка. Я тут одна Ольга, так? Я не бачу. Вітаю, дякую дуже за запрошення. Мене звуть Ольга Фокер, я лікар, педіатр, медичний менеджер, засновниця медичного центру Пліч-о-Пліч, який надає первинну і паліативну допомогу у Львові. І 3 роки назад, в 2017-му, я очолювала розвиток, імплементацію проекту e-health у Львові, працювала в Львівській міській раді. Чи добре мене чути? Так, добре, дякую за представлення. Дмитро? Доброго дня, мене звати Дмитро Черниш, я директор департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я в Національній службі здоров'я України. Я представляю державу, саме НСЗУ в нормативному полі є власником центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я. Відповідно, ми як власник розвиваємо цю систему, впроваджуємо ті зміни, які необхідні для того, щоб перейти справді в електронне здоров'я в Україні. Дякую. Андрій, прошу. Доброго дня, як мене чути? О, чудово. Дякую. Мене звати Андрій Заєць. На сьогодні я керівник компанії, яка займається розробкою медичних інформаційних систем та сервісів. Донедавна очолював асоціацію медичних інформаційних систем. Історично так сталося, що в процесі e-health розвитку майже з самого початку, навіть не знаю, як це назвати, чи місіонер, чи ідеолог, чи просто фанат. Ну, от все, що стосується цього процесу, дуже був задіяний останні роки, і в тому числі, між іншим, задав, був членом Координаційної ради в Міністерстві з цих питань, постійно взаємодіємо з НСЗУ і так далі. Ну і, звичайно ж, дуже багато працюємо в полях.
Пробуємо впроваджувати не тільки те, що стосується державної програми розвитку і health, але дещо намагаємося йти на випередження, впроваджуючи телемедичні проекти, а також впроваджуючи сервіси в приватному секторі, де ще більша зона можливих інновацій, технічних і так далі. Дякую за представлення. Вітаю учасників, які щойно приєдналися. У нас вже 14 слухачів. Нагадую, що ми говоримо про цифрові трансформації в медицині, як їх краще реалізувати в Україні. Олег Погоденко це представляє міс Лакмус. Я його знаю з Digital Med як спікера, коли ми говорили про автоматизацію бізнес-процесів. Оля Фокаль – це лікар-засновниця центру «Пліч-опліч». Я запросив Олю, коли прочитав про її пост у Фейсбуці стосовно їхньої реакції на епідемії коронавірусу. Вони безкоштовно проводили телеконсультації для пацієнтів, збирали волонтерів. Дмитро Черниш представляє НСЗУ і відповідає саме за напрям Ехелсу. І Андрій Заєць очолює IT for Medicine. Вірно? Да. І щоб ви розуміли, це до цієї сфери належить доктор онлайн. Вірно. Які співпрацюють з Київстар і активно просувають телемедицину саме з такого консюмерського погляду. Я називаю побутова телемедицина. Да, побутова, і я причому запрошував представників Доктор Онлайн, і є компанія, яка теж входить в IT-фо-медицину в Одеській області, вони пропонують телемедицину саме між лікарями організовано. Тому Андрій може дати з різної точки зору якусь інформацію. От. Це таке коротке резюме представлення. Далі в нас по плану попрошу експертів описати якось коротко основний виклик стосовно трансформації цифрових змін з їхньої точки зору. Тобто, наприклад, з точки зору урядування, з точки зору лікаря, чи з точки зору розробників, чи з точки зору інтеграції рішень в бізнес чи в державну сферу. Давайте по черзі, прошу, хто перший? Олег? Буде далі затверджені стандарти і вимоги до інформаційних систем, які повинні вирішувати як завдання для національного рівня, так і завдання для лікарів і саме для пацієнтів. Да? Це розробка специфікацій та реєстрів, тому що зараз насправді... Руслан. Є якийсь в цьому питанні рух, але все це не узгоджене, немає ніяких... Так, дивіться, в нас тут гість, я замутив. Попрошу питання ставити в чаті. Олег, я вас не можу вам мікрофон зробити. Є. От, будь ласка. А він, напевно, сам м'ютиться, мені здається. Ну, може бути. Я ще модератор. Я ще модератор. Ага, окей. Але я поки нічого не казав, модератор заб'ютив. Ну, окей. Якщо можна, я хотів би запропонувати і не себе почати, а саме з точки зору лікаря. Мені просто здається, що важливо мати фокус саме з цього, тому що ми, скажімо так, більш, як би то не звучало, більш обслуговуюча сфера, а медицина, вона будується навколо лікаря. Тому я б хотів послухати спочатку з точки зору лікаря і потім би додав. Якщо ви не проти, Оля. Вибачте, що за вас вирішили. Так, чудово. Прошу. У мене був досвід з імплементацією. Я працювала з комунальними закладами охорони здоров'я. Але сьогодні, коли готувалася до розмови з вами, я вирішила говорити менше про імплементацію, менше про проблеми комунальних закладів і більше про те, що дійсно я відчула на своєму досвіді. Тобто, коли ми говоримо про телемедицину, є дуже багато переваг. Зокрема, вона дає змогу отримати, ну, я неймовірно вдячна, думаю, ви всі вдячні, що вона зрівнює доступ до медицини для всіх пацієнтів, незалежно, де вони знаходяться, так? Чи це сільська місцевість, чи це міська. Варто зрозуміти, і я впевнена, що колеги зі мною погодяться, що телемедицина – це не тільки консультації пацієнтів, це ще дуже багато інших, наприклад, лікарські консиліуми. Я надзвичайно ціную, особливо в паліативній допомозі, в якій ми працюємо частково, можливість консультуватися з іншими експертними колегами онлайн.
Завдяки телемедицині ми можемо здійснювати контроль фізіологічних параметрів пацієнта, обмінюватися результатами обстеження пацієнта, що підвищує нашу лікарську діагностичну спроможність, відповідно, додає більше бенефітів та для пацієнта. Також телемедицина для мене – це дистанційна освіта лікарів. Це можливість навчатися, наприклад, бачити операції в режимі реального часу, що ми часто робимо з колегами, які проводяться на іншому кінці світу, зокрема з Америкою, ми так працюємо. Це дуже-дуже важливо. Є ще одна ланка телемедицини, про яку мало говорять, це телемедсестринство. Я для себе відкрила це буквально, можливо, рік назад, тобто не так давно. Це процес, коли медсестра йде до пацієнта, вона проводить якісь обстеження, діагностує, має можливість навчати віддалено пацієнта, як робити перев'язку, консультувати пацієнта з приводу якихось ліків, переміщення пацієнта і звітує лікарю. Таким чином дуже економиться лікарський ресурс, що, в принципі, з точки зору економіки є набагато цінніший. Телемедицина важлива для мене як лікаря ще оперативною статистикою, тому що маючи дані, та, чого не було, доки не почався вводити реєстр і вводитись якісь не збиратися статистика по різним захворюванням, дуже важко було дійсно планувати скринінги, профілактичні заходи і вакцинацію. Дуже класна телемедицина, коли ми говоримо про зниження лікування, зниження рівні розвитку критичних станів. Це, наприклад, якщо ми маємо звичайну ситуацію про те, коли фельдшер знімає ЕКГ десь в селі, відправляє його сімейному лікарю, якщо сімейному лікарю потрібна консультація, він відправляє ЕКГ в область. І таким чином ми дуже-дуже скорочуємо витрати на діагностику та і робимо медичну послугу ближче до пацієнта. Приблизно за такою самою схемою може працювати будь-яка телемедична консультація лікар-лікар, що зараз дуже цінно, і хороший приклад для цього є, я впевнена, що пан Андрій розкаже більш детальніше, можливо, це є Одеська область і обласний телемедичний центр, я колись мала змогу з ним познайомитись. Це чудовий кейс того, як телемедицина може працювати в Україні. Впевнена, що колеги зі мною погодяться, що карантин, спричинений COVID-19, він дуже сильно акселерує розвиток телемедицини. Я дуже вдячна медичним інформаційним системам, які в період карантину зробили телеконсультації онлайн безкоштовними. Більшість це зробило, і це дуже спростило сервіс. З іншого боку, через те, що ми дуже біжимо на випередки, ми мало вкладалися, принаймні медична спільнота мало відчула те, що увага приділилася навичкам, та, і навичкам, як проводити консультації, як з точки зору лікаря, так і з точки зору пацієнта, як їх отримувати. Тому що починаючи від того, що потрібно було там записатися на онлайн-прийом і пройти різні кроки, скачати, можливо, якісь сервіси чи ще щось, до того, що як правильно діагностувати. Це буде основна тема, основна проблема, яку я бачу, тому що сьогодні ми говоримо про, зібралися обговорити якісь проблеми. Телемедицина ще важлива з точки зору профілактичного обслуговування населення, і це свого роду є основною із задач. А телемедицина в сучасному світі, якщо аналізувати тенденції Global Health, то фокус із лікування хворих, саме з лікування, зміщується до забезпечення підтримки здоров'я і якості життя. Тому це дуже цікаво, ми дійсно живемо в цікавий і революційний час. Мова йде про різні трекери, різні пристрої, які допомагають аналізувати біометричні дані. Ми часто це використовуємо, хоча я не спостерігала в Україні синергії, можливо, ви розкажете більше мені детальніше про якісь пристрої. З іншого боку, наведу приклад, який я спостерігала в 2018 році в Канаді, я там стажувалася саме в уряді, і спостерігала, як на державному рівні вони вирішують державне фінансування програми, яка дозволяє програми для пацієнтів з діабетом, а саме інсулінові помпи та пристрій MiniMed 670G, можливо, хтось з вас чув. А на 2018 рік цей пристрій вже був дозволений FDA. Ці два засоби, інсулінова помпа і MiniMed 670G, це така собі розумна штучна підшлункова залоза, яка дозволяє передавати інформацію про рівень глюкози в крові, відправляючи його до інсулінової помпи, що автоматично регулює. Олю, вибачте, я трошки зупиню. Дякую за такий розлогий. У нас просто час для інших експертів залишився. Я підсумую. Тобто є проблема, яка для вас там існує
технічна, наприклад, тобто, якщо ми говоримо про програму, там ще щось, є проблема там якась підготовки лікарів, інтеграцію лікарів з цими технологіями, тобто є якісь завдання лікарські, які технології можуть вирішити. Проблеми інтеграції були завжди. Зараз в період карантину ми реально стикнулися з тим, що дуже мало алгоритмів і протоколів, як діагностувати телемедично. І пацієнти теж не знають, як отримувати телемедичну послугу. І це може бути дуже небезпечно. Так? Тобто телемедицина може перетворитись дійсно на якусь профанацію через те, що от, ну, лікарі не знають, яким чином, ну, або точніше, мало з цим знайомі, та мало напрацювало, мало досвіду. Окей, тобто, ну, запам'ятали основну думку. А хто хоче продовжити дискусію? Олег, зараз. Мікрофон. Я вже тримаю курсор, я буду тут тиснути. Володимир, швидке питання до вас. А можете дати контекст? Ми розмовляємо про весь медичний ринок український, правильно? Не тільки про реформу, не тільки про там так, ну, тобто, рішення, про це, все ми говоримо в ключі конференції. Тобто вона, яка в онлайн-форматі проходить, і тому... Окей. Тобто але навіть більш глобальні питання, які ми стикаємося в Україні. Бо, наприклад, ковід там змусив нас також розгортати якісь там рішення, які там у світі використовувалися. Окей, якщо не питання. Ви можете просто сказати про себе, ну, від своєї точки зору, з який там найбільше виклик змін цифрових в медицині в Україні чи світовій? Окей. Так як я, скажімо так, представляє більш комерційну, називаємо її так, медицину, це приватний сектор, у нас абсолютна більшість клієнтів – це комерційні медичні заклади. А якщо брати весь ринок загалом, які я бачу виклики, проблеми, пейни і так далі? Якщо дуже коротко, можна описати трьома речами. Перша – це мотивація. Наскільки вона відрізняється в залежності від медичної установи. Я зараз трошки поясню, про що я. Це якість попиту. І тут я маю на увазі і рівень підготовки кадрів, і, знову ж таки, це пов'язано з мотивацією тої людини, яка приймає рішення. І все ж таки якість ринку. І це вже стосується моєї компанії і компанії всіх інших учасників цифрової медицини. Зараз коротко про кожен з пунктів. Коли я кажу про мотивацію, як на мене, від цього ми довго думали, як охарактеризувати ринок. І від цього залежать всі інші пункти і взагалі, як це все працює. На сьогоднішній день... є комерційний ринок, є приватний ринок, є державний ринок, і, на жаль, мотивація зовсім різна. Коли ми кажемо про комерційний ринок, мотивація в тому, щоб заробляти гроші, і пацієнт ходив, і, можливо, навіть більше хворів, як це погано не звучить. Мотивація державного ринку, вона зовсім інша, і вона в тому числі, я можу там не дуже там, приємні речі казати, але вона все ж таки, якої б реформи не була, вона не виключає і корупцію, і тобто, коли мотивація конкретної людини про прийняття рішення про цифрову трансформацію, вона зводиться до досить простого питання. Перше, як мені отримувати гроші від НСЗУ? І дуже часто на цьому і крапка, тому що у головного лікаря не завжди є мотивація змінювати його заклад, тому що щоби що. Коли він буде змінювати бізнес-процес, в нього його конкретна мотивація не зовсім зміниться. Якість попиту, вона з цим саме і пов'язана. Тобто є кадри, які є лікарі, які підготовлені більше, менше і так далі. І коли ми кажемо про державний сектор, попит зачасту він в першу чергу закінчується тим, щоб проводити маніпуляції в рамках того, що потребувала держава в рамках реформи. А в комерційних закладах, які ми більш працюємо, там теж є достатньо цікава деформація, але там деформація вже на заробітних грошей. Окей. Добре, давайте це. Я трошки останній пункт.
Окей, я останній пункт і далі. Одне речення. Я, в принципі, добре. Одне речення. Якість ринку, що я бачу зараз? Зараз є дуже багато інформаційних систем, але їх розвиток, він... моя ідеальна картина ринку місів приблизно така, що кожен міс не пробує забрати абсолютно всі фокуси, тобто і тим, і тим, і тим, і тим займатися, тобто в собі агрегувати, зробити монополію. А фокусування на деталі, тобто професійне заняття конкретним напрямом і безшовна інтеграція цього всього. Є все. Окей, добре, дякую. Я тут думаю, Дмитро Черний з НСЗУ може додати точку. От як я бачу НСЗУ, це своєрідним арбітром на ринку гравців. Прошу, Дмитро. Дякую. Дивіться, НСЗУ, роль НСЗУ – це… Мене добре чують? Так, добре. Роль НСЗУ – це стратегічний закупівельник медичних послуг в Україні. Якби НСЗУ став тим локомотивом реформи фінансування охорони здоров'я в Україні, знову ж таки, не потрібно плутати реформу охорони здоров'я і частина, яка стосується фінансування. Це якби дуже важлива частина реформи, але є ще інші сфери, і там якби міністерство за це відповідає, формує політики стосовно розвитку і так далі. НСЗУ відповідає саме за фінансування, за те, щоб закупити необхідну кількість медичних послуг належної якості, надати їх, щоб пацієнти за ці послуги не платили, а за це заплатить держава в особі НСЗУ. Поряд із реформою фінансування, якби пліч-опліч, так склалося, що йшла реформа створення те, що називають e-health в Україні. Ми почали якби створювати електронну систему охорони здоров'я ще з 2017 року, і пройшло 3 роки, маємо вже фантастичні результати. Найперше, що нам дала електронна система охорони здоров'я, і найважливіше, що вона дає, вона нам показує дані. На основі, ну, повірте, до створення електронної системи охорони здоров'я досить важко було знайти дані належної якості, на основі яких можна приймати якісь управлінські рішення на рівні держави. Тому що це були різні реєстри, різні системи, інколи вони містили різні дані, інколи однакові дані, але вони суттєво між собою відрізнялися і так далі. Що маємо на сьогодні? Ми пройшли якби декілька етапів розвитку електронної системи охорони здоров'я. Почали ми з первинки. Якби ми побачили, що в нас відбувається на первинній ланці. Ми зібрали інформацію про те, скільки в нас закладів, скільки в нас лікарів, яка кількість пацієнтів ходить до лікарів. Тобто раніше цієї інформації не було. Відповідно, принцип реформи «гроші йдуть за пацієнтом» запрацював на первинці. Другим етапом була реімбурсація, електронний рецепт, дуже швидке впровадження. Ну, насправді, інші країни до цього йдуть роками. Ми це зробили значно швидше, в місяцях вимірюється. Знову ж таки, ми побачили, який розподіл по потребам в доступних ліках в Україні. І третій найважливіший етап, який відбувся 1 квітня, це ми зайшли на вторинну ланку, і разом з цим етапом фактично ми запустили найважливішу частину. Найважливіше те, що має бути в електронній системі охорони здоров'я, це медичні записи. І от тут, якби зараз починаючи збирати вже цю інформацію, на наступні роки програма медичних гарантій від НСЗУ вже буде побудована на основі саме цих даних. Ми бачимо конкретно, якому закладу, в якому регіоні, яка кількість послуг цим закладам була надана пацієнтам. Відповідно, ці дані, які ми зараз отримуємо, вони на рівні держави дозволяють нам приймати відповідні правильні рішення
і від прийняття правильних рішень рівень можливої помилки значно знижується. Хто не знає, в нас електронна система охорони здоров'я e-health побудована в так званій гібридній моделі в кооперації держави і бізнесу. Дійсно, держава відповідає за безпеку системи, за розвиток центрального і бази даних, і ми залучили бізнес. Ми залучили медичні інформаційні системи, ринок, який в Україні дійсно є. Сформований він чи не сформований, це можна подискутувати. Але вони є, і якби завдяки такій кооперації ми так швидко і почали рухатися. Відповідно, є, якби за весь цей період, скільки ми розвивалися, були проблемні питання, і я погоджуюсь з колегами, які до цього говорили. Це дійсно і про навчання лікарів, користувачів системи. Не зовсім вони завжди мотивовані навчитися користуватися. І ще одна важлива остання річ. Так, від мене користувачі не. В них немає ще культури роботи з електронними даними. До них відносяться як до чогось такого, що не справжнє. Тобто, якщо є папірець, на якому є підпис і штамп, це важливо. Але якщо є щось в електронній системі, на що ти насправді також електронний підпис накладаєш, то це можна написати будь-що. Окей, ну, якби працюємо разом. Зрозумів. Дмитро, дякую вам за відповідь. Тобто, якщо коротко підсумувати, це для НСЗУ це виклики в збиранні даних їхньої достовірності, тобто, бо важливо виплачувати кошти платників податків лікарням за виконані послуги чи сімейним лікарям правильно, і тим, хто дійсно це зробив, це з ваш, ну, типу, з точки зору НСЗУ, і ви як керівник напрямку e-health відповідаєте за співпрацю в цьому напрямку. І друга частина це є культурне, більше чому там люди, лікарі, пацієнти не вірять якось в цифрову, тому що цього не можна відчути руками. Дякую, Андрій. Можливо, ти підсумуєш і. Ну, я не візьму на себе відповідальність. Ну, не підсумуєш, а поділися своїм точким погляду на зміни, наприклад, як для розробників там онлайн-платформ і телемедицини. Ну, дивіться, давайте, якщо все-таки намагаюся себе вписати в контекст, якщо говорити про головні виклики на найближчий період. Останній час тема e-health, електронної системи охорони здоров'я, розвитку електронних медичних сервісів в медицині була дуже-дуже-дуже пересічена, переплетена, невідривна від політики в найширшому розумінні цього слова. Під політикою маю на увазі впровадження реформ, зміни фінансування, зміни в тому числі політики, як далі будуть жити медичні заклади, що їм треба відлипнути від фінансування, до якого вони звикли, і почати все-таки бути більш самостійними, освоїтись в новій ролі комунального неприбуткового підприємства і так далі, і тому подібне. В общем, дуже багато політики, не як поганого слова, а як процеса змін, реформ великих системних масштабах всієї держави. І один з найбільших викликів на найближчий період – це, щоб ця політика все-таки реалізувалася. Політику я можу взагалі, як реалізацію реформи «Гроші йдуть за пацієнтом», де заклади автономні, до певної міри насичені грошима державними, мають розв'язані руки для того, щоб розвивати сервіси, конкурувати, оперують власними ресурсами до певної міри. І продовжуючи, до чого я веду, основний виклик – це, щоб політика в цьому процесі закінчилася як основний вектор. І почався інший основний вектор, а саме розвиток електронних сервісів в системі охорони здоров'я, SIS, тобто справжніх, ті, які направлені на зручність, на оптимізацію медичного процесу, на використання, вон там пишуть колеги, машинного навчання і так далі, і тому подібне, вплив до якихось наукових процесів. Тому найближчий виклик – це закінчити реформу, як вона сталася свій час на провинції, можна вважати до певної міри закінченою. Зараз провинка вже трохи живе в інших реаліях. Як тільки тут закінчиться політика, тут почнеться ринок, справжні стосунки, і тоді, можливо,
справжні повноцінні сервіси. До прикладу, як от так замальовка, навіть у нас ми працюємо дуже багато з державним сектором в реформі, втілюємо і так далі. При цьому той же проект Доктор Онлайн, він насправді до програми медичних гарантій, до реформи практично немає ніякого відношення. Да? Тобто на сьогоднішній день той сервіс, який направлений на доставку медичної послуги пацієнту, я називаю це побутова телемедицина, це компліментарно, да? Тобто це та, яка дуже зручно доступна в побутових умовах, то це якби з іншої реальності. Основний виклик, щоб закінчилась політика і реальність таких сервісів зайшла до всіх пацієнтів, до всіх медичних закладів, і ми почали говорити про реальні технічні інновації. Хоча, давайте, не інновації, хоча б новації. Окей, добре, дякую. Андрій? Зрозуміла точка зору. Ну, тобто, з точки зору бізнесу, просто почати працювати, так? Ну, ще треба, ну цей етап треба дожити. Я зараз не ругательно, да, по відношенню до політики. Просто це етап, його треба пройти. Ну, і це так. Найбільший виклик зараз завершити його результативно, але завершити. І перейти до іншої віхи. Окей, дякую. Так, давайте я коротко підсумую, про що ми говорили. Андрій тільки що завершив розмову про завершення якихось політичних процесів, які є обов'язковими в трансформації охорони здоров'я, і переходу до втілення вже практичних рішень. Оля говорила про сервіси для лікарів і пацієнтів, про зручність, про якісь навички роботи людей зі сторони, які білий халат вдягають і які не вдягають білий халат. Дмитро Черниш з НСЗУ говорив, що є розрізнені дані і завдання уряду їх правильно збирати, обробляти. Олег з Лакмусу МІЦУ говорив, що не всі розуміють завдання бізнесу для використання там цифрових сервісів, для декого це просто там галочка, і там є різні складові. Я попрошу експертів сказати коротко про ці напрямки, що ми озвучили. Ну, Андрій вже й наперед забіг, що нам просто треба пережити політичні трансформації. Що можна зробити, щоб стало жити краще, якщо коротко? Тобто, що потрібно зробити, щоб НСЗУ якісно виплачував кошти? Що потрібно, щоб лікарі правильно сприймали інновації? Що потрібно, щоб пацієнти до цього були готові? Що потрібно, щоб бізнес випускав нові інновації, нові продукти в цифрових сервісах? Прошу, можливо, ви Олю скажете. Так. Напевно, я починала, то я вже завершу. Обіцяю коротко. Я просто не зовсім зрозуміла формат, що у нас дуже-дуже там по 5 хвилин. Окей, що потрібно зробити? Це максимально приділити увагу того, як навчають лікарів. Так? Тобто продовжувати розвивати напрацьовані алгоритми. Наприклад, можна впроваджувати те, що BMG, і ми з вами, Володимир, обговорювали тоді алгоритм консультування. Віддалене консультування по COVID. Також є хороша методичка, тобто були кроки Міністерства охорони здоров'я в напрямку розроблення цих алгоритмів для лікарів, але вони завершились буквально кількома нозологіями, кількома хворобами, і цього геть недостатньо. Плюс потрібно дуже, як пан Андрій казав, час, так? Потрібно, щоб точково протягом дуже довгого періоду про це говорити, щоб це було на слуху, включно з розвитком громадського здоров'я, інформаційних кампаній для пацієнтів, щоб вони розуміли, щоб їхні очікування виправдовували ці телемедичні консультації. Тобто велика-велика робота з людьми, комунікація. Угу. Дякую. Дмитро, можливо, ви щось? О, Андрій? А можна? Хто можна? Так, у нас хтось тут. Дивіться, я оголошення для учасників. Пишіть запитання в чаті, ми в кінці просто буде час для відповідей. Дякую. Ну, тобто, я запитання помічаю, і ми просто їх обговоримо з експертами, і кожен може висловитися. Щоб було хорошо, у мене рецепт, він майже завжди однаковий, так от виявляється, ситуативно, може він один на все життя. В цій ситуації, коли ми знаходимося, а ми ще зараз в перехідній ситуації, мені здається, що дуже важливо або кожному поокремо для себе, або всім разом,
визначити і розуміти для себе спільний знаменник. Один для всіх. Спільний знаменник, він приблизно наступний. Електронні сервіси в медицину заходять. Невідворотно. Лікарі, тобто комп'ютери до лікарів на стіл заходять. Невідворотно. Електронні медичні записи заходять невідворотно, електронні медичні сервіси, телемедицина, дистанційна, моніторинг і так далі, буде розвиватись невідворотно. Все решта нюанси, яких можна там по-різному до них ставитися, по-різному бачити, по-різному інтерпретувати, але цей спільний знаменник ми всі маємо розуміти. І якщо є це розуміння, то в принципі є загальний рух в певному напрямку, а якщо є різність думок, то цей рух ще й стає, починає бути широкий. Тому от розуміння невідворотності змін – це, як на мене, ключовий рецепт до того, до успіху. Окей, дякую. Я трошки уточню, що ми навіть більш футуристично говоримо не просто про використання сервісів в медицині, а як ці сервіси можуть змінити медицину. Тобто, якщо продовжувати те, що ми робимо, да, і наш рух, типу, коли є об'єднання і працівників, місів, і розробників, там питання в чаті писали, що треба залучати лікарів, і це буде дійсний рух, який може змінити медицину. От. Я все жду, коли UI медичних інформаційних систем стане зручний, не знаю, революції в цьому напрямку. От, давайте Дмитро і скаже ще трошки, що потрібно, якийсь рішення, яке найбільше допоможе покращити ситуацію з цифровими сервісами з точки зору НСЗУ чи eHealth. Прошу. Дякую за запитання. Дивіться, знову ж таки, рецепт абсолютно простий і якби не потребує винаходження нового велосипеду. Перше, що потрібно зробити, це зафіксувати вже ті досягнення, які на сьогодні маємо, зафіксувати невідворотність і неможливість повернення до попередніх інституцій і процесів, які були. Те, що маємо на сьогодні, це завдяки тому, що були відразу зафіксовані чіткі правила для, зокрема, для співробітництва держави і бізнесу. Були показані чіткі правила реформи для закладів охорони здоров'я, для лікарів, для пацієнтів. І фактично це потрібно зберегти. І наступним кроком продовжувати розвиток. Те, що куди держава ще якби не залучена повномасштабно, знову ж таки, на те впровадження абсолютно точно ширшого кола електронних медичних сервісів, телемедицини і так далі. Два кроки – стабілізувати і зафіксувати те, що маємо, і розвиватися далі. Окей, дякую. Ми тут вже сходимось в напрямку. Олеже, може ви додасте щось? Так, да, я додам, якщо ми кажемо про якийсь швидкий рецепт успіху, тут я, в принципі, згоден з колегами, наприклад, коли Дмитро каже про те, що змінила взагалі реформа і коли в електронній формі почали ходити дані, є аналітика, є можливість, є їжа для прийняття рішень управлінських, в першу чергу, зі сторони держави, але все ж таки досі є проблема на стороні кінцевого споживача, яким є все ж таки лікар. Проблема в тому, що вони досі, не всі, але багато хто, це сприймають як заміна паперової форми, до якої вони звикли, скажімо там, протягом 20 років. І вони, можливо, думають, що це все те ж саме, але тепер ще давай через комп'ютер це робити. І у багатьох нема розуміння, що дані потрібні і їм для того, щоб переймати свої локальні рішення. І коли ми заходимо в будь-яку клініку, ми в першу чергу, навіть з керівником, ми досить відверто кажемо, що ось дивись, для нас, ти як замовник і людина, яка платить гроші, і оператор лікар, на жаль, для нас більш важливий лікар і оператор рецепції. Чому?
Тому що цей кінцевий end-user, а тільки його мотивація, зручність, зрозумілість роботи, вона дає змогу і керівнику цього центру працювати. Тому основний фокус має бути на кінцевого споживача, але, на жаль, поки що ідея реформи, ну, вона невідворотна. Тобто електронна медицина і так далі, це все має бути і повинно бути. Але поки кінцевий юзер повинен працювати в трьох лісах, тому що архітектура на найвищому рівні продумана, але коли ми подивимося, як цим користуються на кінцевому рівні, я навожу приклад, три медичні інформаційні системи, тому що є своя специфіка, за яку не продумали, і Health, немає можливості одночасно мати там декілька декілька юридичних осіб і так далі. Це все впливає на таке відторгнення іноді. Але все ж таки так, іде правильно. Тобто, підсумовуючи, фокус на кінцевого споживача. Олеже, ви говорите про лікарів чи і про власників медичних закладів? Я більше якраз про лікарів, тому що власник має результат роботи тільки тоді, коли його підлеглі все роблять правильно і з задоволенням, вони бачать якісь, давайте скажемо, плюшки в цій роботі. Тобто, коли ми автоматизуємо клініки, ми можемо скільки завгодно написати інструкції, як має приходити на своє робоче місце лікар, оператор кол-центру і так далі, але поки він не буде від цього кайфувати і він не буде розуміти, що, наприклад, в Google календарі те, що він робив і звик, він не дає того, що може давати медична інформаційна система. Тобто поки кінцевий, вибачте, навіть там, не знаю, прибиральниця і медсестра, вони мають кайфувати від цього, тільки тоді вони будуть мати мотивацію збирати ці дані в такому вигляді, який дасть можливість керівнику приймати рішення і йти просто по спиралі і заробляти більше, робити більш ефективну роботу і так далі. Я про це. Окей, добре. Дякую, Олеже, за таку думку. Я тут тонко підсумую пару речень, що мені йшло до того, от, як це моя особиста думка, що не вистачає в цих змінах трансформації точки зору лікаря, і тут в нас є учасники лікарі, які говорять, що їх треба залучати до розробки. От я теж був лікарем і працював деякий час. Лікар не повинен якось брати участь в розробці, ну, там, можливо, це розробники повинні враховувати думку лікаря і будувати систему, ну, для нього, бо він, ну, зрештою, в його інтереси найменш враховані. Тобто лікарі – це така категорія працівників, які, ну, вони лікують людей, так? Їм здається, що це IT-технології, вони не потрібні. Є прогресивні, які вміють там кодити, писати софт, створюють навіть міси деякі, такі прості. От. Але от інтереси кінцевого споживача, лікаря, вони не враховані. Він опиняється в самому низу цієї піраміди перевернутої цифрових змін. Тобто все змінюється, тобто на рівні країни, на рівні області, на рівні сервісів, на рівні пацієнта навіть, тобто бо пацієнт звик користуватися мобільним банкінгом чи там календарем, і медицина виходить в ролі доганяючої галузі, де завжди все трошки відстає, і, а для людей це, типу, ну чому, типу, там банк зручний, а медицина має бути незручна, чому там на ЕМЛ не можна мені скинути якісь результати. От, в нас є запитання від користувачів. Давайте зачитаю, ну, буду йти з самого початку. Дякую всім, хто задавав. Якщо у спікерів є коментарі, прошу коментувати. У нас там залишилося буквально 10 хвилин. І задоволений. Окей. Тут нас питають про якусь CRM-ку для медичних установ. Я не знаю, це дуже складно. Я вже відповім. Ну, тобто, це просто бізнес-рішення. Дуже некоректно давати відповідь на це питання. Да. Да. Саму лучшу CRM треба вибрати, отак, якщо відповісти. Так. А можна я тоді скажу? Прошу, я так і шукаю. По-перше, такої немає, тому що все треба співвідносити із потребами, із бізнес-потребами. Навіть якщо це не бізнес, є бізнес-процеси, вони і в державі. Тому не буває... Треба співвідносити, треба чітко розуміти, що треба автоматизувати, і не треба просто шукати систему, яка нав'яже бізнес-процес. Треба мати на папері сформований бізнес-процес компанії, клініки, установи,
CRM-система може тільки допомогти в рамках тримати цей бізнес-процес. Нічого більше. Окей, дякую. Тут Ростислав запитує на заході, Хелос напряму пов'язана з кібербезпекою та персональними даними. Розробляється правова база. Яка ситуація в Україні? Ну, тут... Тут, напевно, до Дмитра більше. Ну, так, да, або якщо у вас є якийсь бекграунд чи досвід, то буду теж вдячний за відповіді. Ну, я думаю, що мені здається, що хай би коротко, якщо може коротко Дмитро, хоча у держави йому коротко не завжди вдається. От, а я на побутовому рівні ще можу документувати. Постараюсь коротко. Стосовно нормативної бази, у нас електронна система охорони здоров'я визначена законом про держфінгарантії, прийнято окремий порядок її функціонування, це 411 постанова. Електронна система охорони здоров'я була передана від міжнародних організацій у власність держави Україна і поставлена на баланс Національної служби здоров'я України. Відповідно, НСЗУ як власник системи забезпечує заходи стосовно захисту інформації системи, зокрема і персональних даних, зокрема і медичних даних, які є особливо чутливими. Відповідно, всі протоколи взаємодії в нас, всі протоколи в нас є. На центральну базу даних електронної системи охорони здоров'я отриманий сертифікат ЗІ. Залучаємо міжнародні організації, зокрема компанії Великої четвірки, найбільших аудиторських фірм стосовно проведення тестів на вразливість системи. Щокварталу якби отримуємо від них результати, і результати показують, що система стабільна і система захищена. Окей. Ну і обіцяв маленьке доповнення. Відповідно, в будь-яких системах, в будь-якій IT-системах, в будь-якій країні світу, якщо система працює з персонально особливо чутливими даними, то звичайно це напряму пов'язано з тим, що ми на своєму рівні як розробнику вживаємо всіх технічних заходів для забезпечення безпеки цих самих даних на рівні наших систем. Я, якщо можна, ще дуже коротко до Дмитра додам. Я не можу, ну, на жаль, розповідати про сертифікати НСЗУ Єхелсу, але є така в мене суперпобутова думка. Архітектура системи Єхелс, вона в першу чергу передбачала відкритий код. Тобто ідея така, що потім будь-які розробники можуть доповнювати, створювати свої модулі. Не знаю, чи ця ідея ще досі працює, але саме от такий підхід, коли це відкритий код, він дає можливість бачити набагато більше вразливості від сторонніх людей. Тобто сама ця ідея, вона сама по собі дає можливість з вразливістю працювати більш коректно. Так працюють всі відомі системи з відкритим кодом. Да, вибачте, наприклад, Android. Ще задав одну ремарку. У всіх проєктах концепції електронної системи охорони здоров'я, які я бачив, на жаль, не маємо на сьогоднішній день жодної затвердженої, був пункт про те, що в Україні потрібна гармонізація, адаптація чи розробка локальних адаптованих стандартів галузевих. Тому що в даний момент ми всі керуємось стандартом загальнодержавним загального застосування. Це Держспецзв'язку, який контролює всі ці системи, які працюють з персональними даними, відповідь сертифікати КСЗІ. Є ж, крім цього, GDPR, є HIPAA і так далі, і тому подібне. Тобто купу міжнародних стандартів і інших підходів. І ну, це теж великий кусок роботи на якесь майбутнє, поки що не окреслене, але створення нормативного галузевого стандарту по безпеці саме для медицини на базі міжнародних або прямим переносом міжнародних, або адаптацією якась там, ну, а-ля Ukrainian Edition, да? Тобто це робота теж попереду, можливо, колись. Okay. Це ж, до речі, стосується і структурування даних в єдиному форматі, Fire, який вже, в принципі, в світі досить непогано пропрацьовує. Да. Всіми руками за.
Окей. Дякую за такі відповіді розгорнуті. Наступне далі питання. Тут Євген Прилипко. Ну, в нього не запитання, а коментар про втрату мотивації. Я скорочу словами, що оці методи інформатизації і впровадження, вони зумовили те, що навіть є технологічна втома, лікарі, тобто звелось до того, що треба просто поставити комп'ютер і на ньому працювати, і лікар не розуміє цих профітів, які приносять ці трансформації, і для нього це виглядає так просто, типу, сказали, типу, і користуйся. Це твої проблеми. До речі, не завжди мотивація – це гроші. Можу відкоментувати. Може, Оля прокоментує. Просто ця трансформація, вона йде в скопі з дуже-дуже багатьма змінами. І кожна людина сприймається лікар в першу чергу людина, вона сприймається по-різному. І я вже казала попередньо, що я 3 роки назад працювала в системі імплементації, дуже багато спілкувалася з лікарями. І більша частина медичної спільноти, вона розуміє переваги цього всього. Але через те, що постійно йде зміна законодавчої бази, постійно змінюються нові лиця, постійно реформа стрес від усього, відповідно, ця ще одна ланка і health, яка реформується, вона от на фоні цього з перспективи виходить негативною. Тому от така просто ситуація. Я ще відкоментую, що я буду категорично проти узагальнень щодо того, що всі лікарі і так далі. Ми маємо справу з інноваціями, навіть якщо це впровадження банальної системи звітності в НСЗУ, це теж новація. До новації завжди 100% тих, кого ці новації стосуються, завжди розділяться на певні групи. Дуже невеличка група новаторів, які з радістю приймуть, вникнуть, включаться. Є ті, хто пізніше включиться, є ті, хто будуть проти, їх дуже часто там половина. Да? Тобто тут не можна узагальнювати, ми маємо розуміти, що як і з будь-якою новацією лікарі неоднорідні у відношенні до цих новацій. І доля тих, хто наразі її не прийняв, як це, отрицання, да? перший етап на інновацію отрицання, вона дійсно дуже велика. Тому до них застосовується мотивація через використання адмінресурсу, на жаль. От. Хоча хотілося б інакше. Да? А є та доля, яка якби жвавіше до цього поставилась. І це завжди у процесах змін, в історичних процесах, воно завжди так. Тому я проти тут узагальнень, обобщені, і не всі лікарі це жіночки в віці, в якому вже неможливо освоїти комп'ютер. Ну, це не так, вони не всі такі. Повністю згідно, що це просто різні групи і інновації так само от, проходять ці етапи змін. Угу. Я ще, якщо можна, я додам один момент. Тут, звісно, узагальнювати в жодному разі не можна, тому що всі різні, і таких early імплементерів, їх завжди там менше 5%, які цим загораються, йдуть. Є ще із того, що ми бачимо, є проблема, скажімо, обраної швидкості, і не завжди імплементація вона поспіває за швидкістю. Тобто обрана швидкість реформи, з одної сторони, ми розуміємо, чому вона була така обрана, тому що був дуже короткий проміжок часу, коли можна було щось змінити і дійти до точки неповернення. І, на щастя, вона пройдена, ця точка неповернення. Заключені декларації, в них нема паперової копії, і вже провернути фарш назад через місцеву неможливо. Але далі є швидкість, яка вже може впливати на якість, і вона досить часто впливає. Окей, дякую. Тут у нас є ще Василь Сенчин, він хоче запитання, ну не запитання від учасника, я зроблю його доповідачем, він зможе поставити цей в ефірі, і думаю, ми будемо завершувати. Василь, ви можете поставити питання? Так. Можливо, модератори допоможуть. Мені так може зробити питання. А, окей. Зараз. Василю, ви можете поставити питання? Я вас бачу, піднята рука. Так, перепрошую за технічні складнощі. У нього просто вимкнений мікрофон і все. А я не бачу, може просто хай
спробував. Ну, я теж гість, вроді поправ. Ні, в доповідачів інші права, тут, можливо, модератори мають дати доступ. Не обов'язково, не обов'язково. Він просто виключив Перепрошую, просто на стороні людини треба включити цей мікрофон, так, доступ до звуку. А можна я все-таки, или ні, или ми вже закінчуємо? Потому, о, що... Представтесь, будь ласка. Давайте, окей, мене зовут Руслан Олейник. Вот. Я врач, но я работаю в Эстонии. Я сам из Украины, просто когда-то я жил в Украине. То есть я работаю 5 лет реально в системе, когда у нас есть e-health. То есть рецепты, все вызовы скорой, все это я вижу через, через компьютер. То есть через компьютер, через планшет, это не проблема уже здесь. И вопрос в том, что на самом деле, вот да, когда вот я вас слушал, то у меня такое ощущение, что вы слегка все, ну вот, оторваны от земли. То есть это, конечно, классно, если мы, ну, вот, вы ведете, да, там в Украине вот все эти карты. Но по факту, кроме этого, ну то есть там действительно вопрос еще ну как это, со стороны врачей как бы, потому что на самом деле, вот то, что я за 5 лет видел, очень много можно автоматизировать, скажем, не включая в работу, ну, врачей. То есть, да, система сама будет там, ну, говорить, например, там с вероятностью 95% здесь вот это, да, и там можно назначить, ну, такой препарат. Или просто она человека сама будет автоматом записывать, например. То есть она видит, это не экстренная ситуация, она записывает человека амбулаторно, ну, как бы, да, типа в поликлинику. Вот, поэтому, кроме того, что как бы нужно ввести вот это e-health в Украине, то есть, да, это классно, но, понимаете, это не конечная цель. То есть, да, вы введете, это будет, типа, можно будет посмотреть, что вот 30 лет назад у человека, ну, там, была какая-то болезнь, но как бы реально, как это применять. Понимаете, это как будто есть машина, но не на, то есть, да, нету ключа. Нема автопилота, чи навіть парктроника. Ну, тобто, це так виглядає, тобто, ну, да, це просто, да, жигу. Вопрос. И я говорю, то есть вот я сейчас параллельно я изучаю Data Science, потому что я понимаю, что очень много вот на стыке как раз. Во-первых, нужен кто-то, кто будет, ну, как бы одним и вторым рассказывать, Руслан, что. Я перепрошую, у нас просто час закінчується, а наступна буде подія за нами. Дякую. Ну, тобто, це, ну, я просто про досвід Естонії, думаю, всі чули, і їхні цифри, з них трошки легше, тому що це країна менша за розміром географічно, з меншою кількістю людей. І в них вирішені там базові потреби, наприклад, ідентифікація людини, ідентифікація пацієнта, якого там досі в Україні немає. Тобто, я теж думаю, що ми колись дійдемо до там computer-assisted diagnosis, чи там використання, розпізнавання там зображень в радіології. Я просто сам радіолог за освітою, тобто в цій темі трошки варюсь. І ця тема насправді дуже гаряча. Але в Україні от є якісь такі, знаєте, сходинки, які треба, ми повинні пройти, і вже далі рухатись до цих інновацій, трансформацій, коли це буде змінюватись. От. Дякую за вашу думку. Привіт всім нашим Естонії, як кажуть, в Одесі. Дякую всім експертам за участь, за ваш час, що приділили і подискутували. Сподіваюсь, було цікаво, корисно. Дякую всім слухачам, що приєднались. Можливо, в когось якісь коментарі буквально в пару хвилинок сказати. На швидкий коментар. На жаль, от зараз якраз було б цікаво з Русланом поговорити саме про ці речі. Тому, і, на жаль, це все вже закінчується. Тому, як ідея, якщо ви... Що ж там? Я говорю, може, ми контактами тоді можемо обмінятися? Так, да, без проблем, звісно, можемо обмінятися, обсудити. Можливо, ідея на наступні такі події, це одразу починати. Аудиторія досить замотивована, доросла, і мені здається, тільки питання і відповідь могло навіть набагато цікавіше. Так, да. Да, дивіться, на сторінці конференції є перелік всіх спікерів з їхнім біо. Можна знайти, я думаю, в інтернеті не складе проблем. Або написати організаторам, і вони вже типу, поділяться прямими контактами. Якщо комусь треба буде пошта, наприклад, він не зможе її знайти. Ну, от. Тобто контакти в організаторів є, думаю. Так. Якщо є 20 секунд, проситься маленьке ЛРД. Давай 20 секунд. У мене такий посил, що дуже варто чітко усвідомлювати, де ми зараз в процесі трансформації. Якщо говорити про IT, ми там, де вся ціла величезна галузь охорони здоров'я
на кілька десятиріч відстала з точки зору впровадження туди IT в цілому, починаючи з комп'ютерів на робочих столах. Якби лікарі хоча б останні 5 років в пасянс грали на комп'ютерах, було б зараз легше. Да? Тобто ми зараз насправді просто дуже інтенсивно підганяємо цю всю галузь до того, щоб вона почала використовувати комп'ютери хоч якось, хоч для якихось задач. І про інновації ми дійсно можемо говорити тільки тоді, коли ця галузь підтягнеться. Я завжди, наприклад, привожу банківський сектор, да? От той, який попереду. От тут треба просто підтягнутися інфраструктурно, комп'ютерно, якось. І тоді можна говорити, що цю галузь можна кудись штовхати в розвиток і в справжнє використання дійсних, справжніх можливостей IT в цілому. Да? Там, де дані, обробка, аналіз, оптимізація і так далі, тому подібне. Дуже важливо розуміти, що ми на цьому етапі. Ми зараз нас доганяємо час, бо на цю сферу багато років ніхто не дивився під призмою IT. Окей. Дякую всім учасникам. Радий був зустрічі. Прошу писати, якщо з якимись питаннями, обговореннями, контактами є. Дякую всім відвідувачам, що долучилися. Залишайтеся на конференції Digital Transformation. Там є ще багато різних цікавих подій. Все. Всім до побачення. Добре, всім до побачення. До побачення.